Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» триває. Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. І маємо можливість сьогодні спілкуватися з Олександром Догаровим, директором Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Знаю, що час у вас зараз напружений роботи. І нашим глядачам хочу сказати, що говорити ми будемо про те, як дещо зменшити навантаження на свою родину у зв'язку з підвищенням оплати за комунальні послуги. Отже, Олександр Васильович, наскільки сьогодні може розраховувати мешканець Кіровоградщини на те, що якийсь тягар на себе все-таки візьме держава у зв'язку з тим, що і тепло, і електроенергія, ну, власне, майже всі послуги здорожчали? Ну, перш за все, я хотів би сказати, що в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги у нас в країні, як і безпосередньо на території нашої Кіровоградської області, діє програма житлових субсидій. Населення знає про цю програму. Ця програма діє у нас тривалий час, уже понад 20 років. І населення не просто знає, а і досить активно користується цією програмою. Саме ця програма покликана для того, щоб зменшити тиск, причому фінансовий тиск, на громадян, які виникають під час підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. І взагалі, якщо казати за цю програму, я вже сказав, що вона діє в нас досить тривалий час. Систематично в цю програму вносяться зміни. Останні зміни, які відбулися, вони відбулися в 2014 році, в жовтні місяці. Були суттєво змінено порядок призначення субсидій, були змінені нормативи надання послуг на житлово-комунальні послуги, були змінені нормативи на житло. І було змінено взагалі механізм обрахунку обов'язкової частки сплати громадянином свого відсотку за користування житлово-комунальними послугами. Тобто програма адаптується до вимог сьогодення? Не просто адаптується, а вона враховує ситуацію, яка складається в державі. І врахована була ситуація в державі на 2014 рік. Хочу сказати, що ця програма на місці не буде стояти. На сьогоднішній день нам відомо, що Мінсоцполітики готує ще додаткові зміни до порядку призначення житлових субсидій населенню. І ці зміни будуть в основному покликані ще на більш, будемо казати, оптимізацію надання цих субсидій і їх спрощення. Такий на початку сезону опалювального очікувався бум людей, які прийдуть і проситимуть про те, аби їм нарахували субсидію. Виправдалися сподівання? І якщо дійсно так було багато людей, як собі ми думали, чи встигали ваші фахівці справлятися із таким посиленим графіком роботи? Я хочу сказати, дійсно, ми очікували збільшення кількості звернень громадян. Зрозуміло, чому. Зросли тарифи майже на всі житлово-комунальні послуги. І очікувана кількість збільшення звернень громадян саме за призначенням житлових комунальних послуг, вона дійсно справдилася. Ну, от, наприклад, я хотів би сказати, що за 2014 рік до нас звернулося з питань призначення житлових субсидій 53 тисячі громадян. Це майже 12,5% від загальної кількості сімей в області. А якщо порівнювати ці цифри з 2013 роком, то звернулося більше, ніж на 5 тисяч сімей, ніж ми мали в 2013 році. Якщо аналізувати от звернення по регіонам нашої області, то в основному звернення, можна сказати, було нерівномірним. Зверталися в основному громадяни з тих територій, де є газифікація і де є теплопостачання. Ну, зрозуміло, це в основному з території міст, а також з території газифікованих районів. Проте навіть в цьому випадку кількість звернень збільшилась, але нерівномірно. Якщо порівнювати, наприклад, окремі території, ну, наприклад, місто Знам'янка, то там збільшення відбулося десь на 300 сімей, місто Олександрія – на 600 сімей. А для прикладу, Олександрівський район, то там збільшення відбулося майже на 40%, тобто на 1100 сімей. Угу. І Кіровоградський район збільшення відбулося на 60%. Це також понад 1000 сімей збільшення відбулося саме з цих територій. Але для того, щоб не було в нас соціальної напруги, не було в нас черг в управліннях соціального захисту, ну, дійсно було вжито цілий ряд заходів. На нашу думку, ці заходи досягли своєї мети, соціальної напруги не було. Черги, якщо й були, вони були невеликі. Ми діяли таким чином. Ми запроводили робочий день без обіду, понаддормовий час.
Ми працювали в суботу. Окремі управління, це, наприклад, якщо ми візьмемо Кіровське управління міста Кіровограда, воно працювало у нас і в неділю. Ми працювали за попереднім записом по телефону гарячої лінії. Величезну допомогу в цій роботі нам надали 396 уповноважених сільських рад, які безпосередньо працювали на територіях і займалися саме питаннями збору документів у громадян для призначення субсидій. Чи не пізно зараз таку субсидію оформити? Чи це має якийсь там період часу, там, скажімо, на початку опалювального сезону, потім все? Ну, я хотів би сказати, що ніколи не пізно звернутися за субсидією. Причому, якщо зараз людина в січні звернеться за субсидією, то її призначення можливо з листопада місяця, тобто за 3 місяці до моменту звернення. Так. Зрозуміло, що в основному громадяни звертаються з початку опалювального періоду. І зрозуміло чому, тому що вони починають отримати нові платіжки на оплату житлово-комунальних послуг. Люди розуміють, що потрібно звертатися за допомогою до держави. І велика кількість людей саме це й роблять. Скажіть, будь ласка, який розмір субсидії, чи він змінюється відносно того, як ростуть ціни? І чи очікуєте ви на зміни, скажімо так, в самому порядку нарахувань субсидій? Мається на увазі, що вимоги до родини, яка хотіла би їх оформити, стануть жорсткішими? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно є певні вимоги для тих сімей, які отримують субсидії. Є перелік, у нас він є виключним, коли ми відмовляємо призначення субсидії. Це, по-перше, тоді, коли член сім'ї, який проживає в тій чи іншій родині, протягом 3 місяців не працював, не стояв на обліку в центрі зайнятості. Це ті сім'ї, які мають двоє або більше житлових приміщень, чи то квартири, чи то будинки у своїй власності. Це сім'ї, які мають 2 і більше автомобілів. Це сім'ї, які роблять такі дороговартісні. Причому незалежно, які ті автомобілі? Незалежно. Це сім'ї, які мають дороговартісні такі покупки, що перевищують 10-кратний розмір прожиткового мінімуму. Про це звітують самі сім'ї, що вони мають такі покупки? Так, звичайно, про це звітують сім'ї, але і ми запитуємо інформацію відповідних органів. Взагалі-то для того, щоб призначити субсидію, то документів не потрібно багато. Людина звертається до нас з заявою. Зрозуміло, при собі мати необхідно паспорт, ідентифікаційний код. Зразок заяви є в управліннях відповідної форми. Вона заповнюється безпосередньо в управліннях соціального захисту. Крім заяви, людина подає декларацію про доходи. Зразок декларації також можна взяти безпосередньо в управління соціального захисту населення. І звітує про свої доходи. Тобто не лише про свої, а про доходи кожного члена сім'ї. Всі інші документи, як то інформація про сплату житлово-комунальних послуг, розмір цієї сплати, то управління соціального захисту населення беруть самостійно, безпосередньо в організації, які ці послуги надають. Маємо завершувати, підказують мені за браком часу. Скажіть, для тих, хто, можливо, тільки на кінець нашої програми встиг, або хотів би ще більше дізнатися, чи мають вони доступ до сайту і чи на сайті є подібна інформація? Інформація щодо механізму призначення, отримання субсидії, які документи необхідно, це вся інформація є на сайті Департаменту соціального захисту населення, ця інформація є на сайтах управління, що працюють у нас на територіях, це в містах і районах області. Тому на сьогоднішній день таких питань не виникають. Знову повторюю, населення обізнано з програмою житлових субсидій. У нас діє телефон гарячої лінії в департаменту, я його можу назвати. Да, будь ласка. Це 22-28-44, це безпосередньо відділ, який займається питаннями призначення та виплати субсидій на території нашої області. Я вам дуже дякую за роз'яснення. Глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися сьогодні з Олександром Догаровим, директором Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Такою була тема дня сьогодні. Спасибі вам ще раз. Дякую.